В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Тоз. Вітаю. Адмінпротоколи стосовно Андрія Лещука сьогодні почав розглядати суддя Рівненського міського суду Святослав Рогозін. Нагадаємо, мова про подію, яка сталася 2 тижні тому. На вулиці Дубенській у Рівному 21-річний Андрій підійшов до патрульних поліцейських, які спілкувалися з водієм. Того зупинили за підозрою у скоєнні ДТП та керуванні в стані сп'яніння. Між правоохоронцями та Андрієм Лещуком виник конфлікт. Хлопця затримали та склали на нього 2 адмінпротоколи – за дрібне хуліганство та злісну непокору поліцейському. На сьогоднішньому судовому засіданні 21-річний Андрій Лещук пояснює, що поліцейські затримали його незаконно. Наприкінці травня у Рівному на вулиці Дубенській він побачив автомобіль, біля якого були патрульні, та вирішив допомогти водію. Став почне зупинки та наголосити, що ви ознайомлені з переліком законних підстав зупинки. А також зазначу, що водій має право не виходити з машини, але тут вже вирішив. Дивлячи статтю, яка забирає йому тикати. Звісно, чіплянем не було. Я підійшов до працівників поліції, запитав, що сталося, тому що автомобіль знаходився не на дорозі, він був не зупинений, а він стояв. Я поцікавився, в чому справа, ви може розглядаєте справу, на що мені працівник поліції, який мене затримував. Він відповів, що нічого ніхто не розглядає зараз. Тобто, наскільки я знаю, я не втручався в їхні дії, так як вони мені повідомили, що нічого зараз не відбувається. Далі він запитав, хто ви є, я назвав себе параюристом, я хочу надати юридичну консультацію даній особі, яка знаходиться. Що значить параюрист? Параюрист – особа, яка знається, розуміється, трошки в законах, можна надати юридичну допомогу, але не в суді. Тобто в суді виступати вона не може. Просто має без юридичної освіти, але має юридичну підковку в законах. Знімай, чого ти? Ти знімай, диви, що роблять. За те, що чоловік просто говорив. Він просто говорив? Що це таке? Він просто говорив. Він не чіпав поліцейського руками, ногами, нічим. За що? Гідрочку, ти якої ви мене зараз? За що? Що говорив? Ти ще голос? Фізична сила. Хлопця забрали до міськвідділку та склали на нього 2 адмінпротоколи – за дрібне хуліганство та злісну непокору поліцейському. На судове засідання патрульні не з'явилися, натомість передали документи. Позицію правоохоронців озвучує суддя. Відомо було неодноразово наголошено, що він порушує громадський порядок, так як перебуває в громадському місці, та те, що він заважає працівникам поліції у відповідь невідомий, збільшивши свої активні дії відносно образливого чіпляння до поліцейських, почав ще гучніше кричати, агресивно поводився. Його було попереджено, що відносно нього буде застосовано фізичну силу для відведення його на визначену відстань. Проте у відповідь невідомий почав мене штовхати корпусом свого тіла. Тому його було покладено на землю та застосовано спеціальний засіб кайданки. Святослав Рогозін постановив викликати у суд патрульних та свідків. Також на наступному судовому засіданні переглянуть відео з нагрудних камер поліцейських та те, яке надав Андрій Лещук. Слухання призначене на 29 липня. Оксана Туз, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне. У Квасилові загорілася трансформаторна підстанція на території ПАТ «Рівне-Сільмаш». Сталося це вчора орієнтовно о пів на 21 годину. Інформацію про це поширили мешканці Квасилова у соцмережах. Селищний голова Квасилова Степан Горбатюк підтвердив це Суспільному, додавши, що у Квасилові електропостачання не було близько години. За коментарями звернулися до ПАТ «Рівне-Обленерго». Речниця Алла Ліхачова повідомила, що працівники підприємства «Рівне-Сільмаш» самотужки ліквідували наслідки загорання і що цей трансформатор не належить «Рівне-Обленерго». Хочу зауважити, що «Рівне-Сільмаш» зверталося до «Рівне-Обленерго» стосовно передачі не трансформаторної підстанції, про яку йдеться, а мереж, від яких заживлене населення Квасилова. І «Рівне-Обленерго» висунуло певну низку вимог для приведення у належний технічний стан цих мереж, однак після того цей діалог більше не продовжувався. Наразі отримати коментар від підприємства «Рівне-Сільмаш» нам не вдалося. Сьогодні виповнюється 75 років з дня народження хорового диригента і композитора, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Дацика, який народився на Рівненщині. У пам'ять про нього вже втретє провели фестиваль його імені. Пісень у нас, як в тому полі колосу, кадри з якого на ваших екранах. У доробку Миколи Дацика понад 50 авторських творів та понад 100 обробок народних пісень, які є в репертуарі народних хорів, ансамблів та окремих виконавців.
Як диригент-хормейстер він був співтворцем Волинського державного народного хору. На Рівненщині його також знали як організатора і художнього керівника ансамблю «Зоря», розповів колишній хормейстер цього колективу Петро Ульянін. Це вже був третій фестиваль, що відрадно відзначити, що щороку збільшується кількість учасників. Учасники виконують обов'язковий твір Миколи Дацика, ну і також там по одному твору на власний вибір. Це популяризує і українську народну пісню, і зберігається тим самим пам'ять про видатного митця, композитора, педагога, диригента Миколу Дацика. У Рівному визначили володаря перехідного кубка майбутніх чемпіонів. Ці змагання для учнів 4-5 класів рівненських шкіл провели вже в 11-те. Особливістю нинішнього стало те, що юні футболісти уперше грали не на авангарді, а на штучному полі 4-ї спортшколи. Хто у фіналі виборов кубок майбутніх чемпіонів, розкаже Валентина Гордич. Це фінал 11-го кубку майбутніх чемпіонів серед учнів 4-5 класів. У зеленій формі – команда 25-ї школи. У білій – навчально-виховного комплексу за номером 19. Хороші відчуття, навіть якщо програєш, то місце друге теж непогано, але перше всі хочеться набагато. Вихід у фінал команді НВК за номером 19 забезпечила перемога над ровесниками з 28-ї школи з рахунком 5-1. Команда 25-ї виграла півфінал 3-0 у єдиного в місті загальноосвітнього закладу спортивного профілю – навчально-виховного комплексу за номером 26. Я думаю, що нам не так буде тяжко грати, як з всіма командами, але було так, що нагадав нашому турнірі визначається кубку майбутніх чемпіонів. Те, що ми дуже багато тренувалися. Рахунок у фіналі відкривають футболісти НВК за номером 19. У першому таймі 25-й школі вдається зрівняти рахунок, але в другому таймі вони пропускають у свої ворота вирішальний гол. Результат фіналу – 2-1. Дуже тяжко, неможливо грати. Просто така спека в голову, сонце б'є, просто неможливо. Буквально пару хвилин ти бігаєш, тобі не вистачає кисню і діти задихаються. Але всі в рівних умовах, як мої діти, так і діти 25-ї школи. Наша команда допомогла те, що ми ще почали змагання з січня місяця. Ми участвували в всеукраїнському чемпіонаті в футзалі, шкільний футзал. Ми виграли місто, ми виграли область, ми виграли регіон і поїхали в фінальну восьмерку Києва. Тобто така практика у нас була дуже велика. Окремих гравців та фіналістів нагороджує спеціально запрошений гість – гравець київського «Динамо», тренер, майстер спорту міжнародного класу Володимир Безсонов. 19! Я спеціально приїхав сюди заради дітей. Я спеціально приїхав сюди заради дітей для популяризації футболу, особливо Рівному. Я знаю, що це футбольне місто. Тут зараз будують новий стадіон. У моєму дитинстві таких турнірів не було і бігали зазвичай у дворі. Думаю, що подібні турніри мають бути в усіх містах України. У всіх городах, я вважаю, України. Загалом в 11-му кубку майбутніх чемпіонів взяли участь команди із 30 рівненських шкіл. Це майже 400 дітей. А особливістю змагань стало те, що їх уперше провели не на авангарді, а на полі зі штучним покриттям 4-ї спортшколи. Валентина Гордич, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Наразі у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінці ЮА Рівне у Фейсбук. Свої ж новини повідомляйте нам за номером, який бачите на екрані. Гарного дня. Побачимось.